160 мільйонів гривень на 30 мільйонів бланків із 10 ступенями захисту і рекордною кількістю претендентів на головне крісло в країні. В цехах поліграфічного комбінату «Україна» станки не вимикають ні на хвилину вже 2 тижні поспіль. До кінця тижня там мають надрукувати всі бюлетені для виборів президента України. Довжина кожного з них 80 сантиметрів. Якби комусь заманулося викласти їх в одну смугу, нею можна було б дістатися від Києва до столиці Уругваю Монтевідео. Увесь процес виробництва від чистого аркуша й до готового бюлетеня бачила наша Тетяна Сулій. 20 на 80 сантиметрів таких довгих бюлетенів до виборів президента в Україні не друкували ще ніколи. На 30 мільйонів екземплярів витратили 434 тонни спеціального паперу. Якщо скласти їх один за одним, вийде лінія завдовжки 24 тисячі кілометрів і завширшки, як 70 футбольних полів. 4 гривні 26 копійок замість 2,5 гривень за штуку. Вартість одного бюлетеня зросла майже вдвічі. І не лише через більше, ніж зазвичай розмір. До цьогорічних президентських виборів вирішили посилити ще їхній захист. Тепер бюлетені підробити буде практично неможливо. Бюлетень надрукований на захищеному папері з двотоновим нефіксованим водяним знаком. Антискарневі сітки виконані таким чином, що в разі відтворення бланків бюлетеня засобами копіювальної техніки на копії проявляється напис «Увага», розташований по обох боках у верхній частині бюлетеня. Все починається з ось цього друкувального станка. Сюди завантажують чисті бланки з нанесеними на них водяними знаками, а вже звідси дістають практично готові бюлетені. Аби вчасно виконати замовлення Центрвиборчкому, 700 співробітників комбінату працюють цілодобово в 3 зміни. Люди дуже навантажені. Робота незвичайна тим, що цей бюлетень найдовший в історії виборів президента України. Це робить важким опрацювання, його обробку. Останні найдрібніші елементи на виборчі бюлетені наносять на ось цих величезних станках. В цьому цеху друкують лише кілька цифр, але без них, кажуть тут, бюлетень вважатиметься недійсним. Номер виборчої дільниці, на відміну від цього бюлетня, який друкується офсетним способом, друкується способом високого друку. Ось ці 2 шестизначні цифри на контрольному талоні і безпосередньо на бюлетені. Вони також виконуються захисними фарбами. А це пакувальний цех, фінальний етап виробництва бюлетенів. Тут їх розрізають на 3 частини, перераховують і запаковують по 500 штук. Вага одного такого пакунку – 7 кілограмів. Вже звідси вони потрапляють до виборчих дільниць. Найважчою теперішня виборча кампанія видалася для ось цих жінок. Через їхні руки мають пройти абсолютно всі – 30 мільйонів бюлетенів. Ці операції вже, як ви бачите, відбуваються вручну. Це доволі важко, оскільки навантаження дуже велике. Загальний обсяг, наприклад, паперу для виготовлення бюлетенів для першого туру складає понад 430 тонн, тобто ви можете уявити, яка це вага. Як ви бачите, тут працюють одні жінки, і це велике навантаження для них і на їхнє здоров'я. Остання партія бюлетенів на виборчій дільниці поїде звідси 24 березня, а до цього поліграфічний комбінат «Україна» не братиметься за жодне інше завдання. Тетяна Сулій, Нікіта Проскурін, Заман, АТР.